Навіть ще гірше, там була пожежа. Ми приїхали після пожежі. Після пожежі він вже був без лісниць, без окон. Просто каркас стояв і, звісно ж, перебирали всі складні конструкції. Доробили? Під наглядом при карантині, да. Якщо є підозра, інфекція, то це потрібно захворювати. А це медичний кабінет. Медична сестра зможе дивитися, якщо дитина ізолювала, вона може подивитися. Ліжечка закуплені? М'який інвентар закуплений? Все є. Де воно стикається? Подивися на складі. На складі. Тобто, а чого воно не розставляється? Чого воно не монтується? Як голова району. Покажи, будь ласка, свою спроможність, що ти знаходишся, ти мер району, наскільки ти ефективно працюєш. У тебе є всі складові, ці пазли потрібно состикувати. Нам потрібно сидячий садок запустити. І це і розговори про те, що у нас щось не вийшло, і хтось там водоканал винен, Київсвітло і так далі, нікого не цікавить. Мешканців Києва цікавлять дитячі садки, місця для дітей, і цей дитячий садок зроблено. Ми його повинні через 2 тижні запустити. Завдання для вас. 1 вересня ми прирізаємо стрічку. Якщо 1 вересня ми не прирізаємо, ну, одне можу сказати, що голова району зірвав відкриття дитячого садку. А це ігрові приміщення для дітей. Дуже просто. Ми вдвічі збільшили фінансування порівняно в минулому році. В минулому році ми в 2 рази збільшили, було 500 мільйонів гривень. На сьогоднішній день це 1 100 мільйонів гривень. Якщо виділені кошти і повільно робиться. Ми зараз почули дуже багато кричів. Нам заважає міліція. Там якось вони не щось там заблокували. Там водоканал не встигає щось зробити, там не вистачає Київенерго, там щось не вистачає. Киян це не цікавить. Киян цікавить результат, а не ті проблеми, з які ми вирішуємо. І тому я не хочу зараз перераховувати. Проблем дійсно багато. Жодного об'єкту немає, як йшло б по маслу. У нас завжди виникають проблеми. Але наше завдання, і нам доручили кияни, вирішувати ці проблеми. І це завдання для кожного голови району. Також вони зараз тут присутні. І нам не потрібно розповідати, скільки у нас проблем. Нам потрібно розповідати про результат. Школа виглядає ободрана і так далі. Ми розуміємо, що ремонт буде проходити. Це невеликі кошти. Але зовнішній вид, ну він грає, ну діти ходять, це учбовий заклад. Вона обшарпана така, я розумію, там білу краску знайти, пофарбувати в стіни, щоб воно виглядало нормально, привабливо. Ну, хорошо, хорошо. Огромная просьба. Сделайте, пожалуйста, чтобы этот зал первый.